Я хотів би перш ніж щось почати говорити, вітати вас з Різдвом словами «Христос народився». Сідайте, будь ласка. Мене так яскраво представили, я думаю, що я того не вартий. Я всього-навшо працівник на Нові Божій, і я маю за честь служити Богові. І те, що все воно є, воно правда, але я насправді кажу, що я тішусь тим, що я можу трудитись для Бога, служити і славити Його ім'я. Сьогодні, як казав пастор, який починав, каже, сьогодні Різдво, сьогодні день народження Ісуса. І, друзі, я хотів би, щоб ми, побуваючи на дню народження, не відсвяткували всього-навсього лише Його. Адже народження, яке ми святкуємо сьогодні, це не просто дата. Якщо дата, це вже 2020, ми фактично офіційно святкуємо. Це не просто дата. А це випадок. Це випадок, який змінив повністю розум, повністю планету, повністю щось нове приніс. І знаєте, якщо, ну, більшість із вас, я так розумію, можливо, не всі, але прожили дві революції нашої держави. І ви помітили, що були яскраві зміни. Тобто була одна влада, потім стався Майдан, і потім стала інша влада. Я не про політику, я дуже аполітичний. І сталася інша влада, і ми бачимо зміни, правда, зміни якісь є, можливо, ми хотіли б кращих, але є зміни. То я вам скажу, революція проти приходу Ісуса Христа – це зовсім нічого. Хоча яскравість приходу Ісуса Христа зовсім не така була, може, яскрава, як в нас і революції, але вона змінила в корінь існування людства. До цього часу існування людства було під загрозою. Багато людей хотіли спасіння. І як інші з апостолів писали, що вони жили майбутнім приходом Месії. Вони того не побачили. Вони, відійшовши з землі, не побачивши майбутності спасіння. Але уже після Ісуса всі, хто живе, вони мають спасіння вже не в майбутньому, а в теперішньому часі. За це ми повинні щиро дякувати Богові. І знаєте, як я казав, щоб кожен, пішовши з цього дня, щось для себе взяв. І знаєте, я помічав, я є одружений, і коли я приходжу, ну, десь нас на якусь гостину запрошують, то що чоловіки роблять? Наповнюють свого шлунка. Ну, це звичка нас. Гарно поїсти, погладити ще тут і сказати «дяка Богу». Жінки, вони не так їдять. Навіть моя, я не раз ти помічав, щось візьме і дивлюсь, жує щось там на смакові і каже «тут те є, тут те є, тут те є, тут там». Для чого це вона робить? Що прийде колись час, вона вдома зуміла для себе це скористатися. Ось подібно і я вам хотів би сьогодні рекомендувати. Не тільки щось, знаєте, нахапатися, ой, ти гурт співав, ти щось говорив, але щось взяти смачне, щоб потім завтра, післязавтра скористатись для свого життя. І я коротенько буду хотів би висвітити тему, яка би називається так. Виклик часу. Але до чого це я буду говорити? Я буду читаю зараз Євангелія від Святого Луки, читаю другий розділ, кілька перших віршів. І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, як владу над Сирією мав Квіріній. І всі йшли записати кожен у місто своє. Пішов теж і Йосип із Галілеї, із міста Назарети, до Юдеї, до міста Давидово, що зветься Вифлеєм, бо походив із дому та з роду Давидова, щоб йому записатись із Марією, і з ним зарученою, що була вагітна. І я на тому зупинюсь. Як правило, всі читають далі. Але я хотів би лише на цьому, тому що те, що Ісус народжений, те, що Він прийшов на цю землю, ми всі віримо. І я вам всім щиро бажаю, щоб в кожному серці Він був народжений. Не десь там в яслях лежав, а в серці народився і жив. Це я всім щиро бажаю. І знаєте, є один текст у Слові Божому, який каже так. «Дивіться на наставників ваших, дивлячись на їх кінець, а далі що робіть? Наслідуйте їх віру». І знаєте, прихід Ісуса Христа був не зовсім такий простий, звичайний. Якщо в деталі, знаєте, посмакувати, подосліджувати, то дещо можна смачне насмакувати для наслідування від цих людей. І я, в приклад, хотів би взяти Йосипа. Йосип, якщо би читати про нього, євангеліст Матвій описує коротко. Муж праведний.
Я не знаю, чи про кожного з нас Біблія скаже, що ти, муж праведний. Кожен з нас скаже приблизно так. Я хочу бути праведним, я стараюся бути праведним. Але про нього Писання каже, муж праведний. Уявляйте собі, молодий хлопець, праведний, який зберіг себе, який служив, старався для Бога. Всі, як був навчений, все старався для Бога. І надумав одружуватись. Подібно, як більшість з вас молодих думаєте про це. І знаєте, він пригледів до гарної, певно, скромної, богобійної Марії. І заручився з нею. До речі, я сьогодні заручен. І прямо до вас на зібрання. Мені так близько. І знаєте, заручився з цією Марією. І коли він з нею заручився, знаєте, поближче, певно, познайомився, вже в майбутньому мало бути весілля, але тут бачить біда. Та, яка, певно, йому сказала, що вона не займана, та, яка чиста, вагітна. Уявіть собі праведного чоловіка, який просив Бога благословіння, і тут думає, певно, що думає Йосиф, Господи, а за що ж це мені таке? Чим я прогрішив проти тебе, що ось та дівчина, на якій я надумав одружуватися, вона нечесна? І як тільки він дещо подумав, щоб лишити, піти в сторону, будучи праведним, йому ангел з'являється і каже, Йосип, не роби цього, не роби цього, бо те, що там, це святе, це не гріх, це не випадковість, це не зрада, ось там святе. І знаєте, для Йосипа звучить виклик сучасності, або прийняти Марію, або відмовитись. І він приймає. Приймає. І більше того, що прийнявши її, вони не одружені. Уявляєте собі, що друзі, родина бачить, ну, Йосип, ти то праведний, але що в тебе вийшло? Що в тебе вийшло? Ми те бачимо. Більше того, ідучи, коли він далі йшов, то не просто йому було й далі. Дивіться, що я зачитував про те, що виходить наказ. Про перепис. І написано, цей перепис був перший. Потім ще були переписи, говорить історія. Тобто, я думаю, що повне право було в Йосипа відмовитись від цієї ходіння від цього. Тому що Назарет і Вифлеєм – це відстань 150 кілометрів. І це не літаком летіти, не машиною їздити, і навіть не велосипедом крутити, а пішки з вагітною нареченою. Але я не знаю, чому він саме так зробив, але написано, що взяв і пішов. Знову виклик сучасності. І знову Йосип відповідає мудрістю. Уявляйте собі, якби Йосип відмовив, чи побачили б пастухи народженого Ісуса? Певно, що ні. Чи б знайшли мудреці, згідно тих слів, які в пророка Михея написано, що ти, Вифлеєм, між тисячами юдами, ти зовсім невеликий, але від тебе піде вождь Ізраїля. Хіба б збулися ці слова? Але він відповів на виклик сучасності. І це стало великим благословенням для нього. Хоча він був зовсім поряд. Він не був безпосереднім учасником. Це все цю місію народження Месії взяла на себе Марія. Але він той, який був поряд. І я думаю, нагороду він точно розділив з Марією за те, що вони зробили в свій час. Друзі, я хотів би вже закінчувати і коротенько всім нам побажати. Коли Господь в цьому 20-му році, можливо, він непростий, можливо, складний, але кожному з нас Бог дає виклики. Як я відгукуюся на виклики? Можливо, цього року Бог тебе благословив дуже гарно фінансами. Ти кажеш, всі не мали роботи, я дуже добре заробив. Пам'ятай, що це виклик, і їх треба мудро вкласти. Їх можна розтратити і ніякої користі. Але можна так вкласти, що в майбутньому це послужить благословенням, як для тебе, і це в прославлення Бога. І наш час, наші вміння, все, що нам дається, пам'ятаємо, що це може бути викликом від Бога, сучасності. Тому хай Бог благословить розбиратися нам в часі, не жити майбутнім, не жити минулим, а жити теперішнім. І коли ми відповімо на виклик сучасності від Бога, благословення прийде до вас. Хай вас Бог рясно благословить. Амінь.